Бельгійській вівчарці Індії 3 роки, але за своє собаче життя вона встигла врятувати не одне людське. Адже вона натренована шукати вибухівку. Кожна собака виконує свою функцію. Тобто пошук вибухівки, пошук наркотиків, пошук людини. Це 3 напрямки, які в нас використовуються в службовій діяльності. І от моя пошуку вибухівки. Є успіхи, розкриття є. Тобто вона шукає взривчатку. Знаходила вже не РГД-5 неодноразово. І так виконує свою роботу. Попри холодну погоду, день відкритих дверей у головному управлінні Національної поліції в Житомирській області відвідали багато школярів та студентів. Людей найбільше цікавили – техніка, зброя, пошукові собаки, захисний одяг поліції, підробні гроші. Практично усе, що поліцейські показали на виставці біля головного входу. Мені сподобалось міна і гранати. Тому що міна під землею, її ніхто не побачить, і вона зривається. А граната може зриватися, і її можна швидко кидати. У громадськості, а також дітей підростаючого покоління є можливість ознайомитись з засобами, які використовує міліція у своїй діяльності. В день буде відкритих дверей, і люди розкажуть і покажуть, в яких умовах і чим саме займається міліція. Поліція. Ну, спочатку мене вразив сама техніка, мотоцикл та машина, а потім бронетехніка, зброя там і інші принади. Майже 400 повідомлень про правопорушення на добу в області. З них понад 80 – це кримінал. Відвідувачам показали, як працює чергова частина служби 102. В залежності від того, яка поступила інформація, про яке повідомлення, ми організовуємо реагування, збираємо інформацію, яка надходить, доповідаємо керівництву і здійснюємо координацію роботи всіх територіальних органів. Також відвідувачі побували там, де поліцейські відточують свої стрілецькі вміння. Щонайменше 2 рази на місяць поліцейські приходять до тиру. На дану виставку продемонстрували зброю, яка стоїть на озброєнні нашої поліції. Тобто працівники спецпідрозділу безпосередньо показують демонстрацію. Це і пістолети різних модифікацій «Форт», ПМи, автомати, пулемети, спецзасоби активної оборони. Цікаво прочитати в інтернеті, дитину привезти. Я зараз сам пограничник, просто цікаво дивитися. У мене колега тут раніше працював, цікаво. Що тобі сам більше подобалось? Мотоцикл. Мотоцикл. Дні відкритих дверей житомирські правоохоронці проводять вже багато років.